Кріс Браун представив свіжий трек «Shutdown». Як бачимо, скандальний екс-бойфренд Ріани не втомлюється видавати все новий і новий матеріал. Недавно вийшов трейлер біографічної стрічки «Вітаю у моєму житті», в якому виконавець поділився особистими переживаннями. І він такий не один, Селена Гомес також долучиться до зйомок власної біографії. Про музикантів, кіно та старий новий трек від Coldplay дивіться далі. Не минуло і півроку після релізу студійника «Revival», як Селена Гомес повернулася у студію записувати наступний альбом. І це одночасно із гастролями. Але і такого навантаження працьовитій співачці виявилось замало. Селена готова стати продюсером нового серіалу. У сценарії телевізійного фільму розповідається історія молодої дівчини, яка робить перші кроки у Голлівуді. Творці серіалу не приховують. В основі автобіографічний сюжет про життя самої Селени. Відомо, що Гомес, за прикладом матері, театральної актриси, із дитинства долучалася до світу шоу-бізнесу. Присвятивши весь свій час акторському ремеслу, майбутня зірка навіть середню освіту отримала вдома. Нелегкий шлях до успіху буде відображений у теленовелі, над якою Селена працює разом із Кевіном Спейсі. Так, отримавши не один схвальний відгук про роботу у серіалі «Картковий будинок», кінозірка не бажає завершувати свою успішну телевізійну історію. Ну що ж, від самого Френка Андервуда можна чекати будь-яких несподіванок. Залишається тільки роздумувати, кого ж візьмуть на роль Джастіна Бібера. Coldplay знову підкинули новин, а точніше внесли деякі поправки у попередню. Трек «Up and Up», про який ми говорили минулого тижня, зазнав невеликих змін. Хлопці представили уже відому композицію у дуеті з колишнім лідером гурту Oasis Ноелем Галахером. Нова версія стала третім синглом на підтримку альбому «A Head Full of Dreams», сьомої платівки колективу, продажі якої у світі наближаються до позначки 2 мільйони копій. Варто згадати, що Кріс Мартін раніше припускав, що цей студійник стане останнім в їхній історії, оскільки були розмови про подальший розпад групи.